Вже завтра, 9 вересня, буде засідати Державна комісія ТЕБ і ЕНС, а потім і обласна. Як результат, стане відомо, чи буде на теренах нашої області запроваджена жовта зона. Якщо це станеться, на Рівненщину чекають більш жорсткі карантинні обмеження. Тим жовта зона передбачатиме цілий ряд обмежень, я їх нагадаю, ключові обмеження стосуються заборони на проведення масових, це культурні, спортивні, розважальні, будь-які заходи за участю більше однієї особи на 4 квадратні метри площі будівлі або території. Це приймання відвідувачів у кінотеатрах, закладах культури з наповністю кінозалів або залів понад 2/3 місць або понад 50% у кожному окремому кінозалі або залі. Це розміщення відвідувачів у закладах громадського харчування на відстані менше, ніж 1.5 метри за сусідніми столиками і більше як 4 особи за одним столом.